У США випустили в дику природу сову, яку привезли до Нью-Йорка разом із різдвяною ялинкою. Маленьку мандрівницю на гілках помітили минулого понеділка, за два дні після того, як дерево встановили. Разом з ним пташка подолала 270 кілометрів і була виснажена. Пернати забрали до реабілітаційного центру, там підгодували та, коли птаха зміцніла, відвезли до лісу. Рокі так охрестили знахідку – самиця, яка належить до найдрібнішого виду американських сов.